Після, наприклад, створення Незалежної Польщі у 1920 році, там підняли питання православної церкви, адже у складі держави опинилися мільйони православних з колишньої Російської імперії, зокрема на територіях сучасної України та Білорусі. Польські архієреї спочатку звернулися до Російської православної церкви за автокефалію, проте там їм відмовили. Володимир Коварсунов і зачитав прецедент 19 століття в Польщі. Проте схожа ситуація наразі в Україні. Спочатку у 90-х роках були спроби створити українську автокефальну церкву. Потім спроби Віктора Ющенка, які теж закінчились невдачею. Зараз УПЦКП переживає історичний та величний період, каже Володимир Коварсунов. І незалежність саме української церкви підтримали президент Порошенко, Верховна Рада та, що важливо, 10 архієреїв. Тиск зі сторони Російської православної церкви, її керівництва на представників Московського патріархату в Україні. Коли вже Томос буде, то впевнений навіть, не те, що переконаний, а впевнений, що з часом їх перейде велика кількість. Іншого виходу не буде в них. Чому не буде? Тому що український народ зараз розумний і він розбирається у всьому. А соціологічні дослідження показали, що 40% українців дорослого населення обирають саме українську православну церкву, 20% – російську. Рішення щодо створення єдиної помісної української церкви має приймати синод Вселенського патріархату, а засвідчує Томос, якого поки що нема. А ми його отримуємо 100%. Все найкраще воно йде обдуманим шляхом і не швидко, а помалу. Тоді це все буде ідеально зроблено, після чого не зможна цей фундамент ніщо зруйнувати. За позитивного рішення це означає, що церква позбудеться ізоляції в православному світі, а віряни мають обирати, куди йти – до української чи до російської православної церкви. Спочатку в Константинополі схвалять церковне рішення про автокефалію, тобто Томос приймуть. Після цього в Києві збереться Всеукраїнський православний собор за участі усіх архієреїв, які підписали звернення до патріарха. Не виключено, що до цього собору долучаться і деякі архієреї Української православної церкви Московського патріархату. При цьому автокефалія церкви означатиме, що жодного затвердження новообраного керівника Константинополем не передбачається. Предстоятелем нової церкви стане патріарх числа архієреїв, якого виберуть інші на помісному соборі. От автокефалію надає Материнська церква, тобто Константинополь. Адже в 988 році саме звідти до Київської Русі прийшло християнство. І цього року ми святкуємо 1030-річчя з моменту хрещення. На Закарпатті це будуть відзначати, але основні урочистості відбудуться в Києві. Київ – це є наш другий Єрусалим, Дніпро – це є наш другий Йордан, і відповідно ми повинні всі бути там в цю річницю заради того, аби спільно вознести до Бога молитву за нашу державу. Ось, відповідно, Закарпатська єпархія Української православної церкви Київського патріархату організовує безкоштовний доїзд громадян Закарпаття, жителів Закарпаття до міста Києва. Ось, 27 липня відбудеться виїзд з міста Ужгород та міста Мукачево. Варто додати, що на святкування до Києва приїде й делегація представників Вселенського патріархату, тож цілком ймовірно, що вони зможуть відкрити хоч якісь таємниці щодо автокефалії Української церкви.